І до новин спорту. 14 медалей. Спортсмени Дніпропетровської області вдало виступили у польському Катовіце на чемпіонаті Європи з кіокушин карате. Він зібрав до 700 учасників із 23 країн Старого світу. І у такій конкурентній компанії наші каратисти змогли вибороти місце під сонцем. Як результат – 2 золоті, 7 срібних і 5 бронзових медалей. Із тріумфаторами турніру познайомився наш В'ячеслав Куліш. Обычно всегда стараются говорить, можно было бы лучше, но то, что получилось в Катовице, достойно уважения и того уровня, который был у наших спортсменов. Ось вони, герої змагань у зеніті слави. І щирими посмішками, кубками і медалями. Кажуть, на чемпіонаті Європи у Катовице вони виклалися на всі 100. Останні 2 роки чемпіонату Європи не проводились в связи з пандемією. Поэтому все ребята, которые участвовали, были мотивированы, у них горел огонь в глазах, все хотели победить, конкуренция была очень высокая. Ось так розпочинається кожне тренування дніпровських каратистів. Золотий призер чемпіонату Європи спарингує на татамі. Каже, розслаблятися ніколи. Победа є победа, без запросів. Зі сторони там тактики, время поединка, качество, ну, конечно, знаете, надо быть строгим по отношению к себе. И, конечно, ну, разобрали моменты с Зором Расимовичем. Что-то получилось, что-то нет, но в целом все. Если выиграли, то все хорошо. Із золотою нагородою з Польщі повернулася і Єлизавета Місюренко. Жова дівчина із Синельникового відчула смак перемоги та не збирається зупинятися на досягнутому. Я достатньо неплохо виступила. Много лет тренировок привели к моему результату. Надо стараться еще больше, каждый день тренироваться, чтобы достичь большего результата. Ну и пробовать другие соревнования, не только чемпионаты Европы, а еще и выше. Срібну медаль в командному кумітеї виборов Віталій Короткевич. І цим здобутком дуже пишається, каже спортсмен. Є, звісно, помилки, які треба виправляти. Но в целом доволен, горжусь тем, что мы заняли 2-е место, все-таки такая конкуренция была. Вот. Ну и так большие молодцы. Красуня в житті – пантера на татамі. Марина Скоморохова, майстерка спорту України та срібна призерка змагань в Катовіце, добре володіє технікою ударів ногами. Та вважає, це не межа, завжди є куди рости. Даже когда я занимаю 1-е места, я всегда недовольна. А тут я заняла 2-е командное. Мы, конечно, с ребятами, я считаю, что достойны 1-го, но есть над чем работать. Призерами у своих вікових и вагових категоріях стали зовсім юні Ілля Зативахін и Савелій Губрієнко. У малечі емоції так и б'ють через край. Впечатление очень хорошее. И я старался выиграть. И чтобы доказать, что я лучший. Я на таких соревнованиях никогда в жизни не был. Это первый раз. Я выступил очень хорошо, очень достойно. Я стремился к этому долго. Вдома дніпровських каратистів зустріли урочисто. Для них квіти і дипломи. Это очень мотивирует, потому что подобного рода мероприятия, они классифицируют твой рост, показывают, насколько ты вырос за год. І наскільки твоє мистецтво розвивається. Та успіхи і переможні фанфари – це лише один бік медалі. Зворотні – під, кров, біль, травми та наполегливі тренування. І так щодня до наступних змагань. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».